сказати, історичну подію для спільноти римокатолицької села Червоне, але також для всіх мешканців цієї громади села Червоне. День консекрації храму Господнього. З радістю, тому на початку щиро вітаю всіх, прибувши на цю урочистість, паломників, гостей, священників на чолі разом з єпископом-помічником Едвардом Кавою, на чолі з нашим митрополитом В'ячеславом Мокшицьким. Щиро вітаю також сестер, запрошених гостей. Хто може, то прошу присісти. І на початку постараюся коротко приблизити історію парафії з документованих джерел, також будову цієї каплиці під покровом Матері Божої неустанної допомоги в селі Червоне. Отож, Червоне село в Україні Золочівського району Львівської області на сьогодні населення становить біля 1700 осіб. Село Червоне до 1946 року називалося Ляцьке і ділилося на два поселення – Велике Ляцьке і Мале Ляцьке. І воно, як село Ляцьке, було відоме вже з кінця 14 віку. Перша письмова згадка про село датується від 14 жовтня 1380 року. Місцева католицька громада спочатку належала до заснованої ще в 1452 році парафії в Гологорах. Це село, яке вперше згадується в літописі в 1231 року, існувало вже в 12 столітті Золочівського деканату. Парафіяни Ляцького, численість яких в 19-20 столітті складала приблизно півтисячі осіб. Це були люди трьох національностей, українці, інакше русини від Київської Русі, поляки і декілька євреїв. Послуговувались мурованим Гологорським костелом Різдва Пресвятої Діви Марії, спорудженим в 17 столітті в готичному стилі, як оборонний та перебудованим коштом Миколи Потоцького в 18 столітті після пожежі. В селі тоді було дві школи – двокласна українська і двокласна польська. Мимохідь варто зазначити, що в цьому селі Гологори понад 10 років тому в присутності громади священників Української греко-католицької церкви та Православної церкви України був освячений пам'ятний хрест на місці збудованого костелу Різдва Пресвятої Діви Марії. Реалізував це дійство освячення знаний нам шанований ксьонц Ян Щих, тодішній парох Римо-католицької церкви парафії Глиняної Новосілки і бувший вікарій Золочівської парафії. Тепер далі з історії. В 1880 році парафіяни села Ляцьке, як подають джерела писемні, постановили розібрати свій старий дерев'яний храм і своїми коштами спорудили новий мурований храм святих Косми і Дем'яна, сьогоднішню церкву, спільноти Української греко-католицької церкви, храм, який на даний час є під опікою настоятеля отця Миколи Мандрика. Після Другої світової війни ця церква була знищена, а після розпаду Радянського Союзу була повернута громаді Української греко-католицької церкви. І в ній зараз також проводяться реставраційні роботи. В час атеїзації марксистсько-ленінської пропаганди вір'яни села Червоне Римо-католицької церкви, а також немала спільнота Української греко-католицької церкви, котра тоді була в підпіллі, практикували свою віру, доїжджаючи до костелу міста Золочів, де храм був відкритий для всіх християн. Тож більш-менш в такий спосіб перепліталося життя релігійне мешканців села Ляцьке, сьогодні Червоне.
Відносно життя віри парафіян латинського обряду, потрібно зауважити, що це завдяки зусиллям та коштам архієпископа Кароля Граневецького, який відійшов до Господа в 1920 році, в віці 87 років, колишнього єпископа Віленського, вигнаного за непокірність царською владою з Росії, і тут оселився, жив у Львові, і за нього з'явилися нові костели і парафії, зокрема у селі Княже, тут по сусідству з Ляцьким, з Червоним, особливо костел в селі Козаки біля Золочева, де, ймовірно, цей архієпископ Гриневецький є похований там на цвинтарі в селі Козаки. У всякому разі, так чи інакше, після цього всього, в 1935 році була створена парафія, до складу якої увійшли Ляцьке та Бонішин, а мурований храм святого Архангела Михаїла у Княжому, збудований ще в 1910 році, служив для сповідування віри та благочестя парафіян, католицьких громад латинського та візантійських обрядів. До кінця 30-х років парафію обслуговував як адміністратор отець-монах Салятин Тадей Вах. На 1 січня 1939 року в селі Ляцьке Велике проживало 1200 мешканців, з них понад 950 греко-католиків, біля 300 латинників. У селі Ляцьке Мале також проживало понад 800 мешканців, з них понад 500 греко-католиків і біля 300 латинників. Не буду говорити сьогодні про історичні пам'ятки села Червоне, такі як палац і мавзолей, збудовані в 19-му родиною Стрембошів, хоча це має також безпосередній зв'язок з утворенням нашої парафії. Скажу лише коротко про жіночий монаший чин згромадження сестер Божого провидіння, сестри Божої опачності. Згромадження засноване Антоніною Мірською у Львові в 1857 році. Засновниця відійшла до Господа в 1905 році, була похована в Родатичах Городоцького району Львівської області, а після ексхумації за часів Незалежної України в 2008 році її мощі були перевезені до Польщі, знаходяться зараз у Генеральному домі сестер Божого провидіння в Гордійську Мазовєцьким, недалеко від Варшави. Ось тут, в селі Червоному, колись Ляцьке, безпосередньо перед Другою світовою війною, ці сестри-монахині провидіння Божого побудували велику будівлю з каплицею у намірі створити там школу для дівчат. Початок Другої світової війни зірвав ці плани. Сестрам довелося покинути це місце, яке після війни переживало різні перипетії. Спочатку там була створена лікарня, потім в'язниця, адміністративний будинок. І ось вже зараз багато років там знаходиться прекрасне вище професійне училище для молоді з усієї України, де директором є шановна пані Сюзанна Синявська, котра сьогодні є тут з нами, і котрій хочемо також подякувати за ревне служіння і християнське виховання наших молодих парафіян і всіх громадян України. Цей прекрасний куточок училища з фігурою непорочної матері, розміщеною перед училищем села Червоне, нагадує також нам сьогодні, особливо в теперішньому часі пандемії коронавірусу, про відданість та довіру поколінь сестер-монахинь, котрі, незважаючи тоді на важкі та несприятливі умови, наполегливо зберігали свою віру, своє покликання та місію служити бідним, самотнім та покинутим. Ми теж віримо в те, що Боже провидіння, хоч не раз із завислими шляхами, але веде нас до Небесного Царства і повноти спасіння. Веде і провадить нас Господь Бог у своєму провидінні через людей конкретних і знаки, якими були для нас –
ксьондз Ян Бурас, котрий в роках 1994-2000 році приїздив з Золочева у село Червоне, щоб у приватній хаті звершувати своє священиче служіння. Потім ксьондз Лешек Панковський, котрий надихнув нас на будову окремої каплиці в нашому селі. Остаточно ця справа будови каплиці за старанням парафіян та при неймовірно великій і великодушній допомозі духовній, матеріальній нашого митрополита архієпископа В'ячеслава Мокшицького, а також багатьох добродіїв, знаних Господу Богу, довершається сьогодні, 19 грудня 2020 року. І за це, як пише святий апостол Павло в посланні до Колосян, все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть во ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напоумовляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни, духовні пісні. Ось і, власне, це хочемо сьогодні вчинити, дякуючи Господу Богу за дар цього храму, так швидко збудованого під керівництвом пана інженера-будівельника Стефана Харченко. Богу за все нехай буде подяка. Амінь.